У Бережинській школі знову коронавірус. Прозорий офіс запрацював у Кропивницькому, та батьки четверні отримали квартиру. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Дистанційне навчання через повторний випадок коронавірусу продовжили у Бережинській школі. COVID-19 виявили у вчителя. Нагадаю, 11 вересня коронавірусну інфекцію лабораторно підтвердили у 10-річного учня цього закладу. Наразі навчання вдома продовжили для 132 школярів до 24 вересня. З початку нового навчального року ми маємо 4 випадки захворювання учнів і 15 випадків захворювання вчителів або педагогів. Всього було дистанційно з 1.09. На дистанційну форму навчання переведено 17 освітніх закладів. Відновлений навчальний процес у 10 закладах і лише в одному закладі ми маємо повторний випадок вчителя, який був у числі контактних. Знизити тариф на теплопостачання мають 3 міста на Кіровоградщині. У зв'язку зі зниженням ціни на газ прийняти нові тарифи на тепло до 1 жовтня повинні у Кропивницькому, Олександрії та Долинській. Наразі новий тариф затвердили у 2 населених пунктах області. Зниження буде відбуватися від 4 до 7, деяких до 9%. Тобто буде враховане підвищення інших статей витрат і зниження саме ціни вартості природного газу. Тому ми очікуємо, сьогодні вже Власівська селищна рада і Світловодська міська рада прийняли відповідні рішення. Центр надання адміністративних послуг, що працюватиме у форматі прозорого офісу, відкрили у Кропивницькому. Сервіс доступний не лише для кропивничан, а й для усіх жителів області. Які саме послуги розпочали надавати, Ірина Вернигора розкаже. На будівництво центру витратили 70 мільйонів гривень. Половина з них – кошти з міського бюджету. 25 мільйонів надала держава, решту – міжнародні фінансові структури, зазначив міський голова Андрій Райкович. Ми починали надання адміністративних послуг взагалі в державі і на Кіровоградщині, в місті Кропивницьку з невеликої кількості – 100-120 послуг. І на сьогоднішній день в цьому приміщенні Красені, в цьому соціально важливому об'єкті буде надаватися 320, а взагалі вже освоєно 370 послуг. Це надзвичайно велика кількість. Для людей з інвалідністю тут обладнали спеціальний підіймач. Першим відвідав центр та протестував прозорий офіс на доступність майстер спорту міжнародного класу з плавання, призер паралімпійських ігор та чемпіонату світу Андрій Деревінський. Черги розділені по кольорах. Сині – це адміністративні послуги, зелений – соціальні та пенсійні, червоний – це реєстратори. На першому поверсі розташовано 84 робочих місця. Це одночасно може бути прийнято 84 відвідувачі, плюс це ті, хто будуть очікувати, плюс працівники, які в режимі бек-офісу опрацьовують документи, прийняті на першому поверсі, і робочі місця, ще 100 робочих місць знаходяться на другому, третьому і четвертому поверхах. Також на першому поверсі знаходиться пеленальна кімната, де відвідувачі з маленькими дітьми, які прийшли реєструвати народження своєї дитини, можуть також забезпечити необхідні умови. Одним із перших документів, які видали в Центрі адміністративних послуг, стало свідоцтво про народження. Ще раз вітаємо вас. Всього найкращого. Все нехай донечка росте. Працює центр з 8 до 17 по буднях. На час карантину у суботу відвідувачів не приймають. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Створити кисневу станцію на базі Центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф планують на Кіровоградщині. Попередня вартість установки – 2,5 мільйони гривень, зазначив начальник Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. З відповідним проєктом про виділення коштів звернулися до обласної ради. Наразі в області чергує 88 бригад екстреної меддопомоги, які потрібно забезпечити киснем. Відповідно, інші заклади, які використовують ще не поточний кисень, а кисневі балони, теж можуть, в принципі, використовувати, скільки буде можливість заправляти безпосередньо на місці. Тільки обласна лікарня має потоковий кисень і центральна міська лікарня. Всі інші використовують балони в інших приміщеннях. І реконструкція – це питання, яке зараз вивчається.
Трикімнатну квартиру та 500 000 гривень отримали батьки четверні з Кропивницького. Житло Анастасії та Владиславу Валіхновським дало управління ДСНС в області в новобудові по вулиці Вокзальній. Сертифікат від міської ради витратять на ремонт та облаштування житла, розповідають батьки. Нагадаю, четверо дівчаток народилися навесні. Це перша четверня в області за останні щонайменше 30 років. Відкрили після реконструкції музичну школу номер 1 імені Генріха Нейгауза у Кропивницькому. На її будівництво витратили майже 16 мільйонів гривень. Реконструювали музичний заклад 9 місяців. Тут посилили фундамент, замінили електромережу, систему опалення, вікна та перекриття. А аби діти не заважали одне одному під час занять, класи зробили шумоізоляційними. Було виконано великий, широкий комплекс робіт з реставрацією. Перше замінено горішне перекриття, відновлені повністю інтер'єри, влаштовано в історичній частині будівлі ліпний декор, відреставровано сходову клітину з мармурових сходів, оперильне огородження, повністю відновлені підлоги, відновлені покриття стін. Додатковий транспорт пустять на час виставки «Агроекспо-2020» у Кропивницькому. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Андрій Райкович. Курсуватимуть автобуси до самого місця проведення виставки. Також для забезпечення громадського контролю планують долучити Національну поліцію. А щоб мінімізувати негативні наслідки пандемії, збільшить протиепідемічний контроль під час заходу, додав міський голова. Нагадаю, цього року 8-ма міжнародна виставка «Агроекспо» проходитиме з 30 вересня по 3 жовтня. Вона є найбільшою в Україні та входить у десятку найпотужніших агропромислових виставок Європи. Втім, цього року у зв'язку з карантинними обмеженнями участь у ній візьмуть лише вітчизняні виробники. Кропивничани та гості до місця проведення виставки зможуть доїхати додатковим комунальним транспортом, дотримуючись усіх протиепідемічних правил, зазначив Андрій Райкович. На зупинках буде велике скупчення людей. Це важливо, щоб, стоячи в чергах, люди не розказували, що всі такі-сякі. Да, є відповідні правила, є кількість сидячих місць. Ми додамо в цей період додатково транспорту, який буде курсувати тільки на виставку. Селище Нове – це окрема тема, там по графіку працюють машини всі. Творчу зустріч майстрів фотооб'єктиву влаштували в музеї-заповіднику «Хутір Надія». На фотопленер з'їхались близько трьох десятків митців з Кропивницького та Кривого Рогу. Зібрання відбулося напередодні відзначення 175-річчя з дня народження Івана Карпенка-Карого. Учасники фотопленери зустрічають господарі хутору «Надія» Іван Карпович та його дружина Надія. В образи перевтілились поет і режисер Микола Барабуля і викладачка економіко-технологічного інституту імені Роберта Ільворті Тетяна Жолонко. Гостей запросили прогулятися стежками маєтку. Доброго дня, шановні друзі! Добрий день! Доброго дня. Мені дуже приємно, що ви завітали наш край. Край, де дихав берег полином, де на дахах закохані лелеки, дітей гойдають під ясним крилом. На пленер митці з Кривого Рогу привезли виставку з понад 80 світлин. Вони виконані у власному творчому напрямку – цікавої фотографії. Зависит она от других факторов. Это от быстроты мышления, от культуры воспитания, от образования, от того, ребенок снимает ракурс или взрослый, хорошая аппаратура или плохая, тут уже как бы выходит на второстепенный план. На створення нових світлин фотомитців надихнули актори Криворізького театру живої скульптури «Меджик». Вони відтворили образи музики, шахтаря, засновника міста, кошового отамана Запорізької Січі на ім'я Ріг
та Рудани, яка віддала своє життя, рятуючи плем'я від посухи. Кров пролилась на землю і образувалась руда. Аби якнайкраще передати побачене на світлині, фотографи прискіпливо підбирають ракурс та вловлюють цікаві моменти. Вот так. Сильно голову не наклоняй, чуть-чуть лихо, да, вот так. Криворожанин Сергій Мохна каже, приїхав сюди, щоб познайомитися з новими людьми, закоханими у фотографію, та відвідати цікаві історичні місця. Этот пленер – это возможность как раз приоткрыть завесу истории и приобщиться вот к культуре. Найкращі світлини, зроблені під час пленеру у маєтку Івана Карпенко-Карого, покажуть на фотовиставці золотими стежками Ексампею у жовтні. Лара Гуріна, Володимир Чернишов, телевізійні новини СІБІН. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка на вересневих самоцвітах замінить обласний театр імені Кропивницького. Актори покажуть виставу «Севільські заручини». Нагадаю, театральний фестиваль проходитиме на Кіровоградщині з 23 по 27 вересня. Останній день свята проведуть на хуторі «Надія». Закриття фестивалю відбудеться на сцені театру «Корифеїв». Глядачам актори обласного театру імені Кропивницького покажуть прем'єру «Кохання паночки» за повістю Миколи Гоголя та п'єсою Марка Кропивницького «Вій». 27-го в неділю з 10 ранку на хуторі «Надія» буде програма Олександрійського коледжу культури, а також там буде представлена вистава Національного академічного театру Івана Франка з міста Івано-Франківськ на Західному фронті без перемін. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюсь до завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Свій відлік розпочала осінь. Завтра тривалість ночі та дня зрівняється, а світлові сонячні години почнуть скорочуватися. 22 вересня очікуємо на суху та переважно сонячну погоду. Вітер південно-східний зі швидкістю 2-7 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 4-9 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 24 до 26 градусів вище нуля. Вночі 4-6 градусів тепла. Вночі на поверхні ґрунту заморозки. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Словом, осінь береться до роботи, але поки що підставляє обличчя та тішиться промінню сонця. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».